Сьогодні Китай вивів на орбіту два супутники для Пакистану. Зазначу, що апарат потрібен, аби обстежувати землю та земні ресурси. Окрім того, супутник буде моніторити стихійні лиха та досліджуватиме сільське господарство та міське планування. Також апарат надаватиме інформацію дистанційного зондування для Пакистану. Запуск ракетоносія «Чанджен» із космічними апаратами на борту відбувся на північному заході КНР. Повідомляється, що це перший космічний супутник дистанційного зондування, яке розробили у Китайській академії космічних технологій для Пакистану. Також це 17-й проект, призначений для іноземних покупців.